У п'ятницю ввечері Володимир Попов лежав у підземному переході. Він був п'яним, тож холоду не відчував. Проте дівчата, що проходили повз, зрозуміли. Ще трохи, і чоловік замерзне. Але куди його забирати, і він був п'яний, але швидка приїхала. Зараз Володимир у лікарні. Лікарі обіцяють поки що не виписувати, але їхнім ставленням чоловік незадоволений. Ти був, ти такої сікої, все. Я вийшов би замерзнути. Хоча в місті працюють соціальні патрулі та пункти обігріву, далеко не всі бездомні можуть ними скористатися. Можна купити гарячий чай або каву і піти до бездомного, запропонувати йому, запитати, як його звати, де він ночує. Це трохи спонукає того, щоб знати, що йому ще не пора замерзати. Світанна відвідує Володимира щодня, приносить йому ліки та їжу. Сьогодні бездомний попросив її посмажити йому картоплі. Каже, не їв її уже років 20. Ольга Макар, Євген Саватєєв, Могилянська школа журналістики.